кричали, блін, сміялися. Значить, ну ми спочатку не могли повірити, що вони прям так під дорогу лишили просто танчик. Ще й помітили в Mavic, що відкриті люки, як цим не скористатися. Просто це така, таку нічень лишили. І ще й не розгрузили приказ. Була дорозвідка, помітили відкриті люки. Чого туди не залетіли? Емулятивна струя пішла відкрити люки. Це було файно скористалися, тому що була файна дорозвідка. Ми знайшли ці танчики, яка в момент, коли вони здійснили ротацію, і танчик відбувався до маршу на виїзд, а ми встигли перші. Перші півтора роки служби, приблизно півтора. Я послужив в 95-ці, в штурмовій роті, де я вступав часто в бій, в контакт з етапами. Ну, в ході служби отримав поранення, яке дуже ускладнило мені штурмову службу, і довелося перевезтися на ППЛА. І ППЛА я себе от можна сказати не йшов. Я просто в шоці, як я вникну цю тему і наскільки ефективно вона себе проявляє зараз. Це можна допомагати нашій піхоті в окопах відбувати штурми касапів. Це можна проробляти їх тили, можна перерізати їх логістику до їхніх, так сказати, логістичних центрів. Функціонал просто величезний. Штурми в них дуже масштабні, штурми в них залишається багато техніки, багато піхоти. Ну, ми це все відсікаємо в нашій обороні і стараємось десь маневрами проатачити. Якщо б ми собі дозволяли такі штурми, як вони роблять, то ми б давно б так.